Підприємствами Полтавагроенерго були затверджені плани оперативного відновлення електропостачання у разі ураження об'єктів, а також районними військовими адміністраціями були розроблені плани графіки щодо реагування на випадок блекаутів. Крім того, за дорученням військової адміністрації, також в районах органах місцевого самоврядування проводились стрес-тести. Тобто це фактично відключення електричної енергії і перевіряється, за скільки обладнання те чи інше входить в режим роботи для забезпечення надання житлово-комунальних послуг. Також у нас при підготовці наприкінці вересня і Кременчуці проходились державні навчання, відпрацьовувалися порядок використання матеріально-технічних засобів на об'єкті водопостачання та теплопостачання. Це розглядалися можливості того матеріального резерву, яким можна буде використовувати у разі надзвичайних ситуацій, у разі ураження або систем водопостачання, або теплопостачання. Ну, сама підготовка проходила відповідно до планів графіків. На сьогодні, за інформацією органів місцевого самоврядування, житлові будинки підготовлені на 100%. Залучення до підготовки було більше 20 мільйонів гривень. Соціальна сфера у нас підготовлена на 100%. Ну, про що складені відповідні акти готовності. В дорожньо-мостовому господарстві виконаний капітальний ремонт міських вулиць і доріг, підготовлені 215 одиниць техніки. Водопровідне каналізаційне господарство також в різних напрямках, як водопостачання, водовідведення, водоочистки і свердловина, підготовлено на сьогодні на 100%. Також у нас є теплове господарство, на сьогодні воно готове на 100%, залучено було порядка 180 мільйонів гривень. Єдиний у нас є об'єкт, який на сьогодні ще не завершений, але він не впливає на початок опалювального сезону, тому в принципі він вважає його в робочому стані. Для підготовки до опалювального сезону готувалися, у нас були виконані реконструкції 7 котель в Полтаві, Кременчугі, Горішніх Плавнях, Лубни. Також, наскільки вже зрозуміло, що проблемами у нас залишаються атаки нашого сусіда, так званого, вирішується питання децентралізації, тобто, щоб у місті не було єдиного джерела тепла, а було декілька котельних. Ці питання ми також на сьогодні вирішуємо.